Дорогі українці, Лондон Євромайдан та українці Великої Британії сьогодні вийшли до посольства України висловити свій протест проти злочинної влади, яка влаштувала знову криваве побиття українців в Києві. Ми не виступаємо ні за яку політичну силу. Ми хочемо, щоб олігархи припинили керувати державою, щоб беркутня припинила бити український народ і українців, ставлячи їх на коліна. На коліна нас ніхто не поставить. Шановні українці, ми всі мусимо бути свідомими того, що доля України є в наших руках, наша доля є в наших руках. І це обов'язок кожного зараз вставати і починати боротьбу за вільну, справедливу, кращу Україну. Тому що поки Україною керуватиме купка олігархів, будуть мінятися депутати, міністри, президенти, але нічого не буде мінятися. Вони будуть багатіти, а народ буде жити рабами в болоті. Ми закликаємо всіх українців зараз згуртуватися і встати на боротьбу нашої держави. Встати і боротися, тому що для незалежності нам потрібні дії. Ми більше терпіти цього не хочемо і не будемо. І після того, як ми вчора побачили, як наших хлопців, які стояли на передові, поставили на колінах, били палками, камінцями, чим вони ще там били, побили голови, ми не можемо стояти осторонь. Українці в цілому світі, піднімаємось, вставаємо! Слава Україні! Героям слава!